У Рівному поліцейські затримали двох зловмисників, які ошукали пенсіонерку на понад 140 тисяч гривень. До жінки зателефонував невідомий та сказав, що її невістка нібито потрапила у ДТП, має складні переломи ніг. Тож на лікування терміново потрібні гроші. Чоловік прийшов до пенсіонерки, аби забрати кошти та назвався поліцейським. Жінка віддала шахраю усі свої заощадження в доларах та гривнях. Згодом зрозуміла, що стала жертвою шахраїв та звернулась до поліції. По гарячим слідам правоохоронці затримали зловмисника та його спільника у Рівному. Обом по 37 років. Під час поверхневої перевірки у чоловіків виявили та вилучили гроші, отримані злочинним шляхом, які вони ще не встигли витратити. Крім цього, у кишені одного із них була пластикова колба із сухою речовиною зеленого кольору, зовні схожою на марихуану, та блістер із таблетками метадону. Обох чоловіків затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі Рівненського районного управління поліції вже повідомили їм про підозру у вчиненні крадіжки, поєднані з проникненням у житло.